прийти до Господа. Ніщо не може нас зупинити, остановити, прославити Господа. Бог дав нам все. Не все абсолютно, все необхідно, щоб ми прославили Бога. І ми читаємо з вами, прочитали, по крайній мере, написано в Біблії, каже, земля дала плод свой. Знаєте, я цей вірш ночью пробудив, мені так запомнився. Вже несколько років в моєму серці живе. Земля дала плод свой. Слухайте. Землю ніхто не заставляв, ніхто нічого. Земля Богом вложена, дала плод свой. Да благословить Бог наш. Бог сьогодні дає, сьогодні показує, що ці плоди все справжні, настоящі. Знаєте, не то, що ця груша не виросла, або десь не так росла, бо хтось кому-то щось сказав. Да, йому все одно, що там говорить. Богом вложено росте, він росте. Богом вложено росте, це росте. І всі ростуть. І без всяких, несмотря, не взирає ні на що. А Слово Боже каже апостол Павел, за все благодарите, бо такова є воля Божа. Друзья, сьогодні ми зібрані для того, щоб поблагодарити Господу за все. На наш погляд, за хороше. Уявіть себе, маленький ребенок, да? Йде, взяв дві цвяхи, такі сотку, не сотку, 50-ку, бо сотка не влезе в розетку. Дві цвяхи і йде до розетки. У цілеспрямлённо йде. А мама дивиться, думає, а інтересно, попадет или нет? Да? Яка справжня мама? Вот у нас новоспечена мама, Ніля. Що скаже мама? Буде дивитися, поки дитина запахне туди чи ні? Чи догонить, ще дасть пару разів, скаже, куди ти? Що більше я тебе не бачу. Да, буде дитині больно. Да, дитя буде плакати. Ну, а дитина не розуміє, від якої погибелі спас мама. Тому що ще трошечки, і все. Сліди би залишилися дитини. Друзі, інколи в нашій житті ми не розуміємо до кінця, чому так сталося, то чи інше. Але Господь допускає для того, щоб ми отямилися, щоб ми остановилися, ми щоб посмотрели вокруг, куди ми йдемо, і благодарили Господа. Скільки Бог спасе? Сьогодні я їду, людська одна бабушка. Я не знаю, але я б дав би пару ремня хороше таке, якби була молода вона. Бабушка стоїть, не йде, як я тільки, а я спішу собрання. Вона як током ударила. Я еле тормозав, думаю, бабушка, що ти робиш? Знаєш, вона як нарочно, як спеціально сатана, знаєте, давай побіжи. Вона стояла в машині, не було машин. Я їду, я думаю, вона дождеться, я приїду, бо бачу, стоїть. Я думаю, газувати, швидко проїхати. І вона теж газувала. Газувала чудно, я геєлі тормозав. І що вона мене удивляє, типу, що ти робиш? Типу, що ти не до кінця вже, не забула вже побувати. Знаєте, це їхня задача. А я дякую Господу, дякую, що спас цю життя. Боже, благодарю, що вовремя зупинився. Життя у нас всяке може бути, друзі. Але нам треба бодрство. Нам завжди нога повинна бути де? Не на газу, а на тормозах. Ми повинні тормозити, хлопці, чуєте? Завжди треба нам тормозити. Завжди треба, щоб ми завжди відчували. О, Господи, слава Богу, тормознув трошки, відпочивав, підбадьорився і поїхав далі. Сьогодні Бог нам дав, друзі, всі ми зібрані для того, щоб прославити Бога. Я розумію, некоторі прийшли голодні, підемо, бо у них якраз обід. Але основна маса, всі ми прийшли славити Бога. Всі ми прийшли подякувати Богу за Господи. Який ти чудний, Боже, який ти милосердний, Господь. Столько років я живу, і твоя рука надо мною. Ти зберіг мене від всяких суети, від всяких нещастя, від всяких негаразди. І сьогодні, Господь, я своє життя вручаю твої руки, Господи. Друзі, ми перед таким Богом стоїмо. І сьогодні я дякую Богу, що Бог благословив нас нашими друзями, які завжди радість і печаль, вони завжди поруч. Звони, пів слова, вони вже тут. І не звони вже тут. Вони завжди з нами. Слава Богу. Я дякую брата Василя. Дякую за його дітей, за його друзей. За брата забув Юра. Юра, який був у нас. Ми молились. І Бог через нього сказав, що ніхто не відбере це поміщення. Ми ще віримо, брати. У нас боротьба йде, але віримо, що Бог. Це Бог сказав, ніхто не відбере. Якщо Бог не дасть, ніхто і не забере. Ми будемо благодарити нашого Господа за його присутствие на цьому місці. Дякувати, що він вчора, сьогодні, друзі, навіки той самий. Люди міняються, правителі міняються, наш Господь на цьому місці залишається той самий. Він прийшов для того, щоб зіскати, спасти, що загинуло. Ми будемо молитися, благодарити Господа і попросимо Бога, щоб він благословив наше служення. Сьогодні у нас в гостях будуть з Арменії, з інших містах будуть привітати, привітательне слово скажуть.
Хай во всем прославится наш Бог. Кто як может, друзья, взываем до нашего Бога и поблагодарим Господа.